МОЗ повідомляє, станом на ранок 20 квітня в Україні 5710 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Із них 151 летальний, 359 пацієнтів одужали. За добу зафіксовано 261 новий випадок. Серед лідерів поширення Чернівецька область – 906 випадків загалом, місто Київ – 850, Івано-Франківщина – 512. За добу виявлено 14 нових випадків COVID-19 на Закарпатті. Загалом у 196 пацієнтів методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції, 39 із яких – медичні працівники, 8 – діти. Найбільше випадків в Ужгороді – 64 загалом. У місті Мукачево – 33 та на Ужгородщині – 29. У Рахівському районі – 20, 14 випадків на Виноградівщині, 11 на Іршавщині, 6 на Тячівщині, по 5 на Хустщині та Берегівщині, 3 на Воловеччині, 2 на Мукачівщині. Великоберезнянський, Перечинський та Свалявський райони – по одному випадку. Наразі лабораторно не зафіксовано інфікування на Міжгір'ї. Станом на ранок 20 квітня обласним лабораторним центром проведено 985 досліджень COVID-19 методом ПЛР. Як повідомляє МОЗ, за минулу добу 7 областей – Вінницька, Луганська, Чернівецька, Чернігівська, Сумська, Херсонська та Хмельницька – не надали жодної інформації про тестування українців на коронавірусну інфекцію. Причини цієї ситуації з'ясовують.